Категория друга. Дети от 8 до 12 лет. Алиса Кишлар, Евгений Костецкий, Виктория Садовникова, Ксения Комарницка, Регина Кушнир, Владислав Коноплицкий, Юлия Наталья Ошмяловська, Ярослав Петров. Називам ще Алиса Кишлар, мам ще Демлад. Єщеню Марія Конопніцька. Єщеню, садочень Роменю. Червона ябушка помінзи жіленю. Червона ябушка звучисти грушечки. Свінчом всьом як дезди помінзи лістечки. Пойду я шампуйду по коніч яблоні. Може мій ябушко в чопечки уроні. Пойду я до груші, наставим фартушка. Може мій господня, я кашлічна грушка. Єщеню, садочень Роменю. Червоне ябушка помінзи жиленю. Іоанна Білобрезка, моя мала ойчизна. Єсть на мапі мала кропка. Я ту мешкам, ту мне споткаш. Як чекаде і весело в моєм швечі наоколо. На подвірку чекалуже, положившам пшемуже. Чепак бардзо джічка пліші, дуже дивайна йом віші. Сонце з ченем гратом берка, пан коміння ж з даху зерка. Зараз хиба кажда призна, ти є сп'єнтна ма ойчизна. Називам ще Костецький Євген, мам 10 лат. Чи соня мчаски, цо то є Польська? Цо то є Польська? Спитав я ж перед школою. Польська, то вес і лаш. І з Божого пола, і шоса, який пенже, до міста автобус, і самоліт, що лече, високо над домом. Польська, то місто Сумен і Жека, і Комен побережний, що думає здалека, а навіть облаки, де над нами мно. А Польська, то є також твій родичий дом, а перед школою? Так, і перед школою, і ружа в окроні, і книжка на столі. Юліан Тур, Джижо Мажич. Положише джижа на ваце, прийомта ще небо больднє. І маже, яка шкода, що ти в облачки пуйнувся, не сон ванілівего крему, а ти ружове, що то не льоди малінове, а ти зайчисте, п'єржасте, не сон стоши часте, і шкода, що цяло небо, не сон торту чекала до вего. Які п'єнкні би в тоді свят, лежав би собі, як леже, на тому раві свеже, вичагнав би тільки реки, і яду. Називаю ще Вікторія Садовникова, мав 10 чоловік. Міхал Рушінок, чарівниця. Здрадзилам страшно у таємниці. Мама в родині чарівниця. Цо? Не вежичі? Могив шишонц, живо лативу немал тишонц. Хоч не латала на сви мьотли, і не важила тручес в котли, не мяла носа кштав чи файки, і не мішкала в хаці з байки. Але за справом якісь чарів очарувала пану в пару. Раз, гди не спати шла алейко, єдин з них шепнув «Чарочейко!» Уклонку пєщоник дав з бузькотку і так застала мою чотку. Міхал Рушінок, астроном. Мало хто віджив го, ні стети, ба сипів в день, а вноці бачу бше з лунети, як якийсь чень. Гди рано імені шлі до праця, то он ще друг спач. Він з бардзо трудно чень з ним було, розмовив дач. Раз открув цалким нови гвязди за щином в очі. І жеку, я повім о тим лучо, дившися шпіон. Що зрешти ноці, то розпачав, то впадав шау. Рано питав. Що ще стало, лиш он юж спав. Вибжежа певний чишир, Карл Войтила, фрагмент. Аж дотон дошеду бук,
і затримався в крохотній цощі, так близько наших очів. Здавалося серцем отвертим, здавалося серцем простим, вже зникнув ченів косів. А кеда учньови у окнонці, у скалі жарна пшениці, іще глибей занужився в ланку. Учче ще, проше, наймиліші, оде мені тего укриття, я, где укривам ще, трвам. Повещи, коси, винесви, чи ви не вещи? Где ще затаю, где го шукач, коси, повещи, где го шукач в тиму розаю? Павел і Гавел, Олександр Фредеров. Павел і Гавел в єдному сталі дому. Павел на гуже, а Гавел на доле. Павел спокійний, не важив нікому. Гавел на джикшим мислом сваволе, чонгве по своєму покою, то п'єс, то занець, між столу, столки, коні, учека, вивратив кожовки, щелав і тромбів, і кшичав до зною. Зносив то Павел, нарешті не може. Сходжи до Гавла і прошу в покоже. Змілуйся, васпан, получи ще нєцо, бо ми на гужі, ще без окін лецо. А на то Гавла, волно чтомку в своєму домку. Цо ж було мович? Павел ані писнув, вручив до себе і шапки начиснув. Назаюч Гавел єще смачні храпі, а ту сповалу цуч му на нос кап'є. Зарвавши з вушка і пенчі на гури, ступу замкнєнто, з поглонду пшечури і віді, цуч там, цілий покій воді, а Павел з ветком щечі на комоді. Цо бач пан робиш? Риби собі лов'є, але ж ми спані, не кап'є по голові. А Павел на то, волну чтомку в своєму домку. З тета пов'язки морал тим способі, як ти кому, так он тобі. Називам ще Кушнір Кріки. Ванда Грочинська, Татарак. В Татараку, Татарак, до своїх чечі мові так. Люди, щещіща речента, і нех кожен з вас пам'ята, що для рака здоров'ї впав, пшебить навіть великий став, ніж через п'ясок або болото, кілька кроків іщ пехотом, бо хоч мами бистре очі, врук от тилу вас заскочив. Więc, gdy życie jest wam miłe, то не хочче радшей тилем. Чеслав Янчарський, «Ранок в лесі». Тихо шумі вятр в лещинах, в лесі ченся розпочина. Найперв свергот, квіст радосний, пац, упадла шишка сосни. Лата мотр, парни гонець, запня вижом вон за скронець. Пан зміщлінок, щодким дружкем, пристрашив ся, сховав рушки, знов свергот, піск щекорок. Стук-стук, дженчо стука в корон. Там келіхи дзвоньки клоню. Слухай, слухай, чи зазвоню? Ні, то шелест кропель росу. Якісь шуми, якісь коси, кос кукуки з лешні гвемні, ще дещонці лодковемні. Там загайник на вирощі, зеленівся англістки моди. Пац, зайончик сяду при сосні. Ей, зайончику, не ідь шкода, не скуп модих бжуз і дембов, не ось собі на них зембов. Дощ маш траву, жюв пахнуцих, нех вирощні раз шумяць. Називався Оскільська Юлія, ходзе до п'ятий клас. Гоголя в Шиньові. Міхал Рушилі – обца країни. Мама в родині – обца краївці. Мовіше он – то шарна овця. Бо дико отось питати сьола, не відповіде їй ані слова. Кіде до нього мовіш вагірка, он на ньому дживне так, як курсерка. Гди кудеш пита, погадиш стесті? Он так застигла в дівачому гесті. Вовцу краївцу прежде, це ж час. І раз в шестоле, спитав,
Где масло? Шесть замагли. Аж врешті жона, чому меншалась? Питав Дом'йона, кида до тебе телемовіло. Он на то отжаву, бо масло було. Як жехва на страгані. На страгані в день торгови, так я слышав все розмови. Може, пан сьом не обше, пан так ледні, пані копше. Цусім дзівіць мужче п'йорку, лежом тутою ж от вторку. Жече нато канарепка. Спойш на жепел, та єсть кшепка. Врох по бжушку жеп'єм клепті. Як там жепом, то розлепій? Дякі-дєнькі, пані Гроху, як ужився потроху. Ець п'єтрушка, стомні в кожі. Блада, худа, спать не може. А то фелер, бенсхман селер. Буряк строні от цибулі, а цибуля довсім чулі. Мой бурак, мой червон, чи би сніг цяв такий жон? Бурак тільки нос затика. Нехно, пані Френце, звика. Я хочу жону меч бурашом, бо пши пані всесце плашом. А то фелер, бенсхнув селер. Нараз слыхач голос фасолі. Гдесь у пані то грамолі? Небось для мне така велька, отповядає Брукселька. Виделище, яка кревка, запіжилась у мархевка. Нех розсонді нас капуста. Сон, капуста, голова поста. А капуста жече смутні. Мої дрозі, поцокутні. Поцу ваші свари глупі. Нед і так згінємо в зупі. А то фелер, бенсхнув селер. Ян Бжехва, муха. Скомпілі кожен кожиста. А муха хчала бути чиста. Неділі компалося в смоле, а в понеділок просоли. Ве вторик в червоним віні, а знову шродив в черніні. А потім в чвартик в бігоші, а в п'єнтик в татарськім соші. В суботу в соку з морелі. Цо мяло з таких компелі? Цо мяло? З мертвєння мяло, бо з бруду лепіше цава. А на мишль їй не приходжі, жеби ми компачі в воді. Чесо Вінчацькі, цо то єсть Польська? Цо то єсть Польська? Спитав яш пшичкору. Польська? То віж і ляс, і збоже в полю. І шоса, то ропенджує до міста автобус. І самолот, то лече високо над тобом. Польська, то місто, струмінь і жека. І комін фабричний, то дим іздалека. А навіть облоки, де над нами мкнув. Польська! То єсть так же твій родинний дом. А пшичколе? Так, і пшичколе, і ружа в огроді, і ксьошка на столе. Жехва, жаба. Певна жаба била слаба. Він приходить до доктора і поведе, що їй хора. Доктор вложив окуляри, бо ж був цікавик старий. Потім його докладні збадав, ну і врешті так поведе. Пані занадто шепоче, ніх пані муніка вільгоче. Ніх пані часом ні компі, ніх пані ні щаду пши помпі. Ніх пані дещу ніка, ніх пані ні плива струмика. Ніх пані води ні п'я, ніх пані калужа омія. Ніх пані ні мижі срана, ніх пані кохана. А ще бі хуха і дмуха, бо пані мусі бі цюха. Праця треба, а доктора мижі собі, єстем хора. А доктор хора слуха, мам бицюха, бендисюха. Лечила ще жаба, лечила, сушила ще двугу, сушила. Аж висла та вже потрошку, застава з ній газ капрошку. А доктор драпіще вуха, ні ушло їй то на сухо. Ринуся чимось. Польська. Польська. То така країна, хто ж все в серцю зачина. Потім єст мишлях близько. Пенькний жемі над вісло. Їсть чішками ходжими, удоєми, броніми. Польська ойчизна, країна, хто ж і в серцю зачина.
за занятие третьего места в другой категории вы награждаем Юлия Наталья Осмиловский. Особа с Кишинева, лицеем Гоголя. Шикажем. За занятие другого места в другой категории Регины Кушнир. Першего места в другой категории вы награждаем Виктория Садовниковой.